В Україні запрацювала перша у світі відкрита система пошуку злочинців, сепаратистів та терористів. Електронну базу під назвою «Ідентіграф» запустила неурядова організація «Миротворець», яка досліджує злочини проти національної безпеки держави. Доказову базу та персональні дані підозрюваних волонтери миротворця збирали 3 роки. Це особисті фото сепаратистів, скріни їхніх дописів у соцмережах. Також у відкритому доступі дата народження, ідентифікаційний код та місце можливого проживання ймовірних злочинців та їхніх родичів. Користувачами системи можуть бути як правоохоронці, так і пересічні українці. Як запевняють розробники, мета електронної бази не розправа над людьми з антиукраїнськими поглядами, а блокування їхньої подальшої деструктивної діяльності. Разом з тим, як зазначив правозахисник Олександр Павліченко, відповідальність за достовірність інформації та наслідки її використання лежить на центрі «Миротворець». Однак існування проекту, на думку експерта, виправдане. Цей сайт не в правовому полі України, і разом з тим він виконує досить ефективну функцію щодо встановлення кола тих осіб, яких можна підозрювати у діях, що пов'язані з конфліктом на Сході, з розпалюванням війни фактично в Донецькій, Луганських областях України. З точки зору історичної справедливості існування цього сайту є виправданим. Проект створений на пожертви української громадськості. Всього волонтери зібрали близько 1 мільйон гривень, однак збір коштів продовжується, адже частину роботи розробники виконали в кредит.